Перспективи розбудови синергетичних інтелектуальних систем енергоспоживання підприємств гірничо-металургійної галузі. Із науковою роботою з такою назвою перед учасниками 21-ї міжнародної науково-технічної конференції «Розвиток промисловості та суспільства» виступив доктор технічних наук Олег Сінчук. Війна не тільки не має стати на заваді розвитку наукової думки, а навпаки, послужити додатковим поштовхом для адаптації її до вимушених реалій сьогодення. Наука не зупиняється і не повинна зупинятись, а навпаки, робити свою роботу навіть з певною креативністю відносно тієї ситуації. Традиційна наша наукова конференція, вона дійсно дає можливість людям оцінити, що зроблено, побачити, що зробили колеги, намітити шляхи для подальшої реалізації своїх наукових досліджень в практику роботи. Слід відзначити, що це перша за останні 4 роки науково-технічна конференція, яку провели в очному форматі. З 2020 року її проводили в режимі онлайн через коронавірусні обмеження, а потім і через повномасштабне російське вторгнення. Тому можливість наживо поспілкуватись та поділитись думками та нагальними питаннями безцінна. Для всіх нас, науковців зі стажем, а також для молоді, це дійсно свято, що в такий непростий час є така змога зустрітися, обмінятися думками, визначити ті напрямки, які можливі зараз для відновлення, становлення нашого науково-технічного потенціалу. Ми знаємо, що складні часи, пов'язані з логістикою, з збутом нашої основної продукції нашого регіону гірничо-металургійної. Цьогоріч 21-й науково-технічній конференції взяли участь більше 300 дослідників, які переймаються розвитком наукової думки та подальшим впровадженням на практиці. Адже від цього залежить післявоєнне відновлення промислового та економічного потенціалу Кривбасу, Дніпропетровщини та України загалом. Вища школа теж все робить для того, щоб створити можливість і підготувати майбутнє. Бо ми розуміємо, що без освіти немає майбутнього. Ми розуміємо і знаємо, що без наукових досягнень немає розвитку промисловості. А Кривий Ріг був, є і буде найпотужнішим в Україні промисловим містом. Події присвятили до Дня науки. Її учасниками стали фахівці закладів вищої освіти, академічних, науково-дослідницьких та проєктних інститутів, промислових підприємств, міністерств, комітетів, а також міської влади. Кривий Ріг, будучи потужним центром гірничо-металургійної індустрії України, розширює горизонти міжнародної співпраці. Від локальних проєктів щодо підвищення якості освіти до масштабних 5-річних програм відновлення міста та району загальним кошторисом 50 мільйонів євро. І на цьому міська влада та Рада оборони міста зупинятись не збирає. Розвиток міжнародного партнерства та залучення іноземних інвестицій є одним із пріоритетних напрямків їх діяльності. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.